2 грудня. 1015 рік. Князь Ярослав Мудрий зійшов в Києві на Великокняжий престол. За своє правління Ярослав Мудрий започаткував укладання першого літописного зводу та першого писаного зводу законів. За численні реформи та досягнення, що мали позитивний вплив на розвиток Київської Русі, отримав прізвисько Ярослав Мудрий. 1816 рік. В Лондоні лудити, борці з верстатами, влаштували масові акти знищення машин і верстатів на підприємствах. Проте технічний прогрес це не зупинило, і з того часу машини вже в багатьох сферах замінили людей, залишивши їм для розвитку поки що тільки інтелектуальну сферу. Та й там найближчим часом можливі кардинальні зміни. 1864 рік. В Херсоні заснували перший в Російській імперії Земський банк взаємного кредиту. 1896 рік. В приміщенні Харківського оперного театру, тепер обласна філармонія, відбувся перший в Україні публічний кіносеанс. 1901 рік. Американець Кінг Жилет запатентував безпечну бритву з двостороннім одноразовим лезом. В тому ж році він знайшов партнера, який був в змозі виробляти його винахід, та заснував Жилет Компані, яка у 1903 році почала серійне виробництво безпечних лез. І хоча в перший рік було продано всього 52 леза, запустивши серйозну маркетингову компанію, за два роки Жилет став мільйонером. Це відбулося завдяки підприємницькому таланту. Жилет Компані почала продавати бритвені верстати нижче собівартості, навіть роздавати даром, тим самим заманюючи споживачів купувати все більше лез. В 1910 році Жилет навіть запропонував колишньому президенту країни Теодору Рузвельту мільйон доларів, щоб той став президентом його корпорації в штаті Аризона. На це Рузвельт заявив: «Я б з радістю, але, чесно кажучи, я не дуже довіряю людині, яка робить бритви і носить вуса». Між тим, уряд США все ж таки довіряв підприємцю і у 1917 році замовив в нього 36 мільйонів лез для солдатів, які воювали у Першій світовій війні. 1942 рік. Група вчених з університету Чикаго на чолі з Енріко Фермі продемонструвала керовану ядерну реакцію на першому ядерному реакторі. 1998 рік. Колишній прем'єр-міністр України Павло Лазаренко заарештован у Швейцарії за звинуваченням у відмиванні викрадених державних грошей.